Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». У Тернополі почали діяти нові тарифи на воду. Відтепер тернополяни платитимуть 27 гривень 34 копійки за метр кубічний води. А це на 7 гривень більше, ніж було до цього. Давайте подивимось детальніше в сюжеті. Це відділ розрахунків з населенням у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Тернополянка Богдана Габченко розповідає, почула про підвищення тарифів і прийшла, аби дізнатися, скільки платитиме за воду тепер. Ось вияснило, що тариф підвищений буде 27 гривень, там копійочок. Знала, що я буду платити з сьогоднішнім тим вчорашнім показником, що я подала, 237, по-моєму, гривень. Там записала, але не пам'ятаю. Тут дуже багато. Начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз розповідає, вода подорожчала через те, що зросли витрати підприємства. Начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас каже, споживачам, які подали показники до 5 лютого включно, нарахування будуть проведені за старими тарифами. Тим споживачам, які подають показники в лютому місяці, нарахування буде проведено пропорційно, залежно від дати попереднього і поточного показника. Відповідно, частина буде нарахована по старому тарифу, а частина вже по новому введеному тарифу. За словами Руслана Бурмаса, тим, хто подасть показники у березні, оплата за воду буде нарахована за новими тарифами. А в нашій студії Володимир Водовіз, начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал». Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Скажу, що 4 лютого Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, схвалила рішення про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення для 43 підприємств. Серед них і «Тернопільводоканал». От ми можемо побачити, яка вартість теперішня на централізоване водопостачання та водовідведення. Це 10,47 гривень, 12,04 без ПДВ. Якщо ми додамо і, власне, ще додамо до цього 20%, це вартість у 27 гривень та 34 копійки. Пане Володимире, ми з вами зустрічалися у вересні 2019 року, це так менше, ніж півроку тому, і говорили про те, що на 10% тоді зросла вартість на воду, тобто з 18 до 20 гривень. Тепер зросла на 30%. Скажіть, чим зумовлений цього разу такий ріст на третину, так, на одну третю за те, що маємо платити за воду? Ну, зростання тарифів – це завжди є вимушений крок, тому що, щоб підприємство стабільно працювало, надавало безперебійну послугу, воно повинно вчасно оплачувати за своїми зобов'язаннями, постачальниками. Тобто основні у нас постачальники – це є електроенергія. Ми повинні вчасно розраховуватися за податками і зборами, ми повинні вчасно оплачувати заробітну плату людям. Коли Національна комісія розраховує розмір тарифу і прирішує, чи приймати нові тарифи чи ні, вона завжди звертає увагу на ці фактори, звертає на особливості кожного підприємства. Тобто розрахунки подаєте ви, а Національна комісія або погоджує, або не погоджує. Згідно порядку формування тарифів, процедури формування тарифів. Нацкомісія декілька місяців це все розглядає, завжди скрупульозно перевіряє і тоді приймає на основі цих документів рішення. Цього разу це тарифи, які розраховані з врахуванням всіх витрат 2020 року, тобто там врахована актуальна вартість електроенергії. Тобто це вже наперед, на рік наперед. Тобто так. Давайте ми почуємо додзвонювача, можливо, це питання також стосується цієї теми, про що ми зараз говоримо саме цього питання. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. У мене питання до пана гостя. Скажіть, будь ласка, скільки це ще буде тривати підвищення? Дякую. Дякую за запитання. Ну, власне, ми розпочали з того, що півроку тому піднімалася вартість. Чи є якийсь норматив, так, що раз в рік, раз двічі на рік? Взагалі передбачено, що раз в рік повинно підніматися тариф, хоча змінюються якісь витрати, це може бути і декілька разів в рік. Тобто немає такої чіткої цифри, скільки заборонено чи не піднімати. Тобто тариф повинен бути економічно обґрунтований. Минулого року Національна комісія в декілька етапів підводила рівень тарифу до такого, що підприємство могло повністю покривати свої витрати. Тобто там тричі змінювався розмір тарифу.
відповідно, це і створювало незручності і споживачам, і також ми частину, більшу частину року працювали з тарифом, який був збитковим. Цього року Нацкомісія врахувала всі витрати на рік, і ми надіємося, що цей тариф буде діяти протягом року, він змінюватись не буде, якщо не буде якихось дуже різких змін там вартості електроенергії чи податковому законодавстві. Тобто цей тариф повинен діяти вже до кінця 2020 року. Нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Номер ви можете бачити на своїх екранах. Якщо у вересні, так, тоді, коли тариф піднімався на 10%, ми говорили про те, що причиною цього була зростання вартість електроенергії. Цього разу вартість електроенергії не зростала. Чому треба було тариф переглядати? Протягом минулого року Національна комісія частково враховувала витрати, які в нас є. Тобто один рік, один період вона врахувала електроенергію, один період вона врахувала заробітну плату, не враховуючи, наприклад, податків. Тобто постійно були якісь такі витрати, які не покривалися нашим тарифом. Тобто зараз вони вирішили врахувати повністю всі витрати, які ми несемо, врахували досить суттєво інвестиційну складову, тобто це витрати, які будуть затрачатися протягом року на виконання, реалізацію інвестиційних проєктів. Зокрема, зараз з того року починається активна фаза реалізації проєктів в рамках розвитку міської інфраструктури 2, те, що ми разом реалізуємо з Світовим банком, коли будуть будуватися і станція знезалізнення води, тобто вже відбуваються роботи підготовчі до будівництва, це і реконструкція каналізаційних очисних споруд, коли вже також підрядник виходить на майданчик, реконструкція каналізаційних насосних станцій, заміна мереж, оптимізація мереж. Тобто це все заходи, які повинні покращити і якість надання послуг, і якість самої води. Давайте почуємо ще одне запитання від глядачів. Доброго вечора. Добрий. Вітаю вас. Добрий. Запитуйте, будь ласка. Я хочу спитати, що таке внесення у зв'язку обліку? Вибачте, повторіть, будь ласка, запитання. Внески по вузлів обліку. Дякую, почула, так. Декілька років тому, десь у 2017 чи 2017-му, був прийнятий закон України про комерційний облік. Згідно цим законом, підприємства, відбувалися деякі зміни, серйозні зміни, в принципі, в водопостачанні, і не тільки в водопостачанні, в комунальній сфері. Зокрема, одним з тих змін було те, що комерційним обліком, тобто обліком, який ведеться до уваги, береться до уваги при нарахуванні плати за воду, це буде згідно показників водоміру, які є загальнобудинкові, тобто які знаходяться в підвалі. А кожного окремо в квартирі водомір, це був розподільчий облік, який вже використовується після того, як зняли показники загальнобудинкового. І ми зобов'язані згідно цього закону проводити перше нарахування, по-друге, обслуговувати, здійснювати заміну і установку. Установку тут є своя певна процедура загальнобудинкових засобів обліку. І відповідно, тобто за це має споживач платити. Так, і це визначено плата в вигляді внесків за обслуговування, заміну, установку загальнобудинкових засобів обліку. Це приблизно яка вартість? Чи це загально стала, чи для кожного різно? Це розраховується кожним підприємством окремо, але ділиться на всіх мешканців будинку. В принципі, в нас коливається ця вартість десь від 80 копійок до є більше 100 гривень, але це будинки, де проживає 5 абонентів, 10 абонентів, тобто малі будинки, але також в них повинен бути обладнаний вузол обліку, відповідно всі витрати діляться на кількість абонентів. Тому тут є різна ціна. Може, ну, вона окремо в платіжці вказана, так? Окремо в платіжці вказується, це регулюється законом про комерційний облік, і це нас зобов'язує як підприємство робити. Якщо ми цього не будемо робити, на нас там є досить серйозні штрафні санкції, тобто це, ну, на рівні законодавства визначено, і ми повинні виконувати ці норми. Якщо ми говоримо про вартість, так, це зараз 27 гривень 34 копійки за метр кубічний води. Так. Яка структура цього тарифу? І ви говорили про інвестиційну складову, яка зараз, в принципі, розпочинає десь входити в активнішу фазу, так, інвестор, якщо починає певні роботи, то яка структура саме цієї інвестиційної складової і тих витрат, собівартості? Завжди саме більше наші витрати, це завжди є певна
звичайно, що найближчим часом будуться витрати на електроенергію, тому що наше підприємство... Якщо у відсотках, це скільки? 30? До 40%, 30-40, тут в залежності від послуги. Ми використовуємо підземну воду, це, щоб її викачити відповідно з свердловин, потрібно затрачати електроенергію. Тобто насоси працюють, потім вони подаються з двох водозаборів, також, наприклад, з Івачівського водозабору близько 18 кілометрів подається в місто, це також витрачається електроенергія, потім, щоб подати на верхні поверхи, також витрачається електроенергія, щоб, відповідно, відвести стоки, також витрачається та сама електроенергія, тобто використовується в нас досить це вагома стаття. В деяких містах буває так, що самопливно, наприклад, каналізація стікає, там менше використовується. Заробітна плата – це яка? Друга стаття – заробітна плата. У нас порівняно з іншими підприємствами одна з найменших чисельність, тобто у нас було оптимізовано штатний розклад, тобто працівників працює менше, ніж в інших підприємствах, але все одно це є досить вагома стаття. Затрати більше, ми повинні і вчасно реагувати на зміну заробітної плати, тому що у нас є невелика, і ми за останні роки багато втратили кваліфікованих працівників. Працівники звільняються, тому що ми не можемо конкурувати із приватним сектором, і з роботодавцями за кордоном, тому що кордон у нас близько. І хоч, щоб як втримати принаймні нових працівників, ми вже не говоримо про те, щоб набрати нових, ми повинні вчасно це реагувати. У зв'язку з цими змінами, наскільки доведеться, ви зможете, наскільки зможете підняти заробітну плату своїм працівникам, якою вона середньою може бути на підприємстві? Ну, я думаю, що середня буде у нас близько 10-12 тисяч нарахованих. Тобто на руки там відповідно за це після того, коли запрацює цей тариф. Так. Підказую, що в нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора, Тетяна мене звати. Хотіла запитати, чи планується ще протягом року підвищення тарифу, тому що таке значне зростання вже з січня. Чи це планово ще буде зростати, чи вже не буде до кінця року ніяких змін? Дякую. Дякую вам. Що при сьогоднішніх всіх умовах, тобто ми плануємо цей тариф буде діяти до кінця року, тобто до 2021 року буде діяти цей тариф. Не проговорили, який відсоток заробітної плати? Це знову ж таки 30? Це так само від 30 до 40%. Втрати в мережі? У нас нормативні втрати, одні з найменших України, допускається, ну, є нормативні втрати 30%, це згідно законодавства, у нас вони так і коливаються в цьому діапазоні, хоча середній по Україні це десь близько 40, найбільше, навіть відсотка. Тобто втрати в нас мінімальні. Маємо ще телефонний дзвіночок, доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло. Я живу 70 років в Тернополі. І не бачила, що водопровідні мережі десь мінявся. І це справді ніхто ніде ніхто не міняв. А тариф постійно закладає заміна і заміна і заміна. Це перше. По-друге, тарифи і ціни вираховуються з пенсії і зарплат. А якщо вираховується з зарплат Укроборонпрому або Хобель, може бути і тариф підвищений, а середню зарплату в пенсії не може вирішуватися постійно старіший тариф, постійно на майбутнє. Я вам дякую за запитання. Ми трошки погано чули, наскільки я зрозуміла, перша частина питання стосувалася того, що складової інвестиційної, що вкладаються кошти в заміну, але ми якоїсь там певної заміни не бачимо. Коли, власне, будемо бачити заміну? І це, що ми говоримо про інвестиційну складову, так, і модернізацію, чи вплине вона на те, що в Тернополі не відключатимуть воду двічі на рік для того, щоб промити мережі? Ми ж говоримо, ми співпрацюємо в проєкті з Світовим банком. Вже з 2015 року фактично ведеться активна робота. До цього велися підготовчі роботи, тобто проводились тендера згідно з правилами Світового банку, досить схожі на українські тендера. Розроблялася проєктна документація, проводились підготовчі роботи, і це якраз 2020 рік буде якраз роком реалізації цих всіх проєктів, тобто будуть відбуватися самі активніші будівельні роботи, реконструкції, заміна обладнання, зараз вже постачальники звозять обладнання, випробовують його, тобто цей рік буде... Що будемо мати в результаті потім? Не відключатимуть воду, вона буде якіснішою, вона... Самі більших два проєкти, це є будівництво станції з незалізнення води, це 80
70% води буде додатково обеззалізуватись. Крім того, буде застосовуватись нова система знезараження цього часу стосового схворування. То тут будуть використовуватися змішані оксиданти, які зараз більш використовуються в Європі, в світі. Тобто якість води повинна суттєво покращитись через це. Так само проводяться різні роботи з оптимізації мереж, тобто, щоб краще локалізовувати якісь аварійні ситуації, може переключати і не відключати при аварії там цілі якісь масиви чи декілька будинків, щоб можна було локально працювати з тими аваріями. Тобто, я думаю, 2000 на наступний рік це вже буде відчутно для тернополян суттєво. Яка це частина у тарифі оця складова інвестиційна? Зараз скільки це в гривнях? 17% вона зараз займає в тарифах. А в гривнях можемо сказати, це що ми? Більше 4 гривень. 4 гривень за один метр. Ну, з 20 там ми тернополян не платимо. Там, з 27 гривень з ПДВ, це 4 гривні там зараз. За те, щоб потім мати кращу там воду і якість водопостачання. Відповідно, наші об'єкти були побудовані в середині 70-х, 80-х, на початку роках. Тобто і серйозних замін не відбувалося, були якісь невеликі суми, можна було виділятися. І це зараз обов'язково, тому що, щоб, якщо для того, щоб забезпечити надалі безперебійну роботу, це фактично вимушена норма. Дякую. Почуємо ще одне питання. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо, кажіть так. Я тернополянка, і мене дуже хвилює це повищення звичайної води. Скажіть вашому шановному, коли він наїсться? І запитання ще одне. Він що, воду тягне за Запоріжжя? Дякую вам за запитання. Ну, власне, обґрунтування, я так розумію, йдеться про чому 27 гривень, чому знову подорожчання. Я ми розуміємо, що завжди подорожчання води, це не дуже приємно сприймається споживачами, але щоб отримувати цю воду, ми мусимо платити своїм постачальникам вчасно, мусимо платити податки, мусимо платити зарплату, хоча якби це споживачам не був. Хоча, якщо рахувати, от скільки використовує один мешканець в Тернополі, наприклад, середнє використання 2,5 метри кубічні, тобто сім'я з трьох чоловік використовує десь 7,5-8 метрів кубічних води. Це зростання, середня платіжка складає десь в районі 150-160 гривень зараз. Це зростання буде до 50 гривень, тобто це буде складати 200 гривень. Ну, є якесь здорожчання, але воно не є таким критичним. Для тих, хто користується субсидіями, ми вже підготували інформацію для управління соціального розвитку, тобто ми передамо інформацію про здорожчання, вони автоматично перерахують цим людям субсидію, вони будуть мати в більшому розмірі, тобто їм вже окремо не треба буде звертатися. Ну, але це вимушений крок, щоб підприємство стабільно працювало і надалі надавало послуги. Я хочу, щоб ми подивилися ще на графіку, де найвищий тариф на воду – це у Кропивницькому. Там за куб платять, як бачите, 37 гривень 42 копійки. Тернопіль на 16-му місці серед усіх міст України. Найнижчий тариф у Чернівцях – 19 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний води. Ну і, власне, в Тернополі, як ми вже почули, це і тариф з 4 лютого становить 27 гривень 34 копійки. 16 місце серед усіх міст України. Тобто, якщо врахувати, що заробітна плата в нас майже найнижча серед обласних центрів, то вартість води далеко не найнижча, а на 16-й позиції в бік зростання. Чому? Тому що раніше ми займали найнижчі позиції, якщо говорити в розрізі України. І навіть Нацкомісія говорить про те, так на сайті йдеться, що зараз оце збільшення від 4 лютого відбулося в середньому на 15-20% по всій Україні, у всіх обласних центрах, а в нас на 30%. Давайте подивимося в розрізі України. Я вже говорив, що у кожного є свої особливості, хто подає, забирає воду з річок, очищує, подає в місто, там менше використовується різних, ну, перші електроенергії, по-друге, у нас є підземна вода, вона вимагає більше електроенергії, щоб її доставити. Є особливості з того, які різні підприємства отримує ще дотації там від різних бюджетів. Також є особливість того, що чи проводять якісь інвестиційні заходи, тобто можна просто
затвердити тариф, який буде, наприклад, повністю покривати витрати на електроенергію, зарплату, тобто зовсім нічого не вкладаючи в систему, але це, мені здається, що це неправильний крок, тому що рано чи пізно ця система вийде з ладу і можуть бути досить серйозні аварійні ситуації. Тобто можемо сказати, що те, що в нас не на 20, як в середньому, а на 30% зросла вартість води, це дещо зумовлено і тим, що ми вкладаємо в інвестиції. Так, це те, що тут у нас є суттєва частка зараз інвестиційної складової, це також це суттєво вплинуло, також те, що ми піднялися там з місця з одним з найменших тарифів до 16-го місця. Хоча є там, ми також дивилися на сайті Нацкомісії, там тариф починається з 55 гривень. То нас... Ну так, це якщо не обласні центри, а є так, такі так. Підприємства, де справді є більше 50 гривень за метр. Але це частина тих коштів залишиться, тобто на підприємстві в вигляді модернізованого обладнання, покращеної системи, покращеної якості надання. Дякую, ми вас почули. Ще є один телефонний дзвіночок. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. І, будь ласка, запитайте директора водоканалу, чому в Тернопільській області, в Тернополі 36%, сьогодні дорожчий процент в Україні. Ми це ще не дякую. Ми щойно давали відповідь на це запитання. Йшлося про те, що ми вкладаємо в інвестиції, модернізацію і, в принципі, особливість комунального підприємства. Я знаю, що нас дивляться мешканці не лише Тернополя, а й всієї області. Якщо в кількох словах, як експерт, так, тому що ми розуміємо, що не ваше питання, не ви відповідальні, але як встановлюються тарифи по всій області і чи вони суттєво відрізняються від нашого тернопільського? Ну, трошки відрізняється, тому що для малих водоканалів затверджують тарифи органи місцевого самоврядування. Там декілька тільки є регіональних водоканалів, які затверджують Нацкомісія, так як нам. Тобто нас регулює діяльність Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, яка знаходиться в Києві. Завжди вартість водопостачання, переважно у нас є водопостачання, рідко в яких містах є районного значення, є водовідведення, можливо, зараз вже збільшилось цього, але там вартість завжди в рази більша, ніж в обласних центрах. Тобто в районних центрах завжди вода в 2-3 рази більша, ніж в обласних центрах. Тобто, тут завжди, жителі обласних центрів завжди менше оплачують за ці послуги, ніж мешканці районних центрів. Тобто там це встановлює тариф орган місцевого самоврядування? Це не залежить від того, більше хто встановлює, яка особливості. Вони надають менше по об'єму послуг, а це впливає на саму вартість водопостачання чи там водовідведення, якщо є присутність. Скажіть, чи наразі маєте велику заборгованість від платників, від споживачів? У нас немає великої заборгованості. При нарахуваннях місячних близько з 12-14 мільйонів гривень, у нас заборгованість 20 мільйонів. Тобто це так півтора місячні до двох місяців. Це є така природня заборгованість, тому що вона рахується, ще місяць не закінчився. Фактично люди вже пройшло нарахування, але люди мають можливість платити до 20-го числа, хоча вже бухгалтерське рахується, що це вже є заборгованість. Тобто мешканці... Тобто проблем з пеня, так, десь Є мешканці, процес... звичайно, це буде, для деяких буде застосовувати, згідно нового закону про житлово-комунальне господарство, ви знаєте, передбачена пеня, передбачені інші заходи, які передбачають там і зупинку водопостачання, і решта. Тобто ми радимо все-таки мешканцям вчасно розраховуватись за послуги, не допускати таких додаткових нарахувань у вигляді пені. Все-таки, як вплине на фінансову господарську діяльність оце підвищення? Чи можна сказати, що це абсолютно комфортний тариф, що він беззбитковий і вже повністю можете комфортно вести свою діяльність, підвищувати заробітні плати і не мати жодних... На даний час це дійсно економічно обґрунтований тариф, тобто всі враховані витрати, які покриваються тим тарифом, тобто ми зможемо оплачувати вчасно за електроенергію, платити податки, розраховувати заробітну плату з працівниками. Тобто ми надіємося, що послуги наші будуть покращуватися завдяки цьому і, відповідно, нас не будуть покидати наші кваліфіковані працівники. Тобто і безперебійні послуги будуть надаватися постійно. І щодо показників, коли потрібно було подати, чи вже цей термін пройшов, щоб ми далі, маючи заборгованість, не платили дорожче, за дорожчою ціною? Ми радимо нашим споживачам подавати показники десь в кінці місяця, десь 20-го по
перше, навіть друге число наступного місяця. Для тих споживачів, які подають показники 20-го числа, наприклад, вони подали 20 січня і будуть наступний показник подавати 20 лютого, то для них обсяг використання за місяць буде ділитися і відповідно пропорційно нараховуватись по тарифу, які ділить до 5 числа, і частинку буде від 5 до 20. Ну, тобто, якщо кажучи, була заборгованість, так, станом на теперішній час, була суттєва заборгованість, це не вплине на те, що... Заборгованість залишилася, але, наприклад, якщо подали 10 кубів води використання з 20 січня по 20 лютого, ну так, то треба порахувати по днях, але умовно по 5 днів буде рахуватися по старій ціні, 5 днів по вже новій ціні. Тобто швидше 20 лютого показники не приймають? Тобто... Приймають, можна подати, але також буде частково вже нараховуватись по новій ціні, частково по старій. Тобто тоді чим швидше, тим краще подати показник? Вони щомісяця його подавати, щоб не мати таких показників більше 3 місяців, тоді вже буде більше частини нараховуватись по новій ціні. Я вам дякую, що були гостем нашої студії та пояснили, чому так сталося, що тернопіляни будуть платити за воду на 30% більше, тобто на 7 гривень більше, якщо в розрахунку на одну сім'ю, приблизно на 50 гривень більше у вашій платіжці з'явиться за послуги водопостачання та водовідведення. Бажаю вам гарних вихідних, зустрінемося наступного тижня, до побачення і на все добре. Бачимо.